протягом цих 2 хвилини ще хотів би з вами поділитися тим цікавим, що на тепер бачу. Отже, Україна може отримати ЗРК «Петріот» і від Словаччини. Зараз нагадаю, що ці ЗРК ми матимемо від американців, від німців і від голландців. А тепер от можемо і від офіційної Братислави також ЗРК «Петріот» отримати. Утім, ну не все там так просто, бо Словаччина все одно ж має чимось своє небо захищати. І от заміною цих от «Петріотів» можуть бути іще більш сучасні комплекси «Семпті» від італійців. І от якщо офіційний Рим погодиться надати, передати Словаччині «Семпті» європейського виробництва, то Братислава, відповідно, віддасть свої «Петріоти», утім, не нам напряму, а Берліну, а вже той віддасть його Україні. Чому саме через Німеччину планують це робити? Ну, бо саме в Німеччині, це та є європейською країною, де навчатимуть українців, українських армійців тими «Петріотами» користуватися. Нас вчать цьому вже в Сполучених Штатах Америки, але вчитиме нас також цьому і Європа, а саме Німеччина. Ну, і я також нагадаю, нащо нам ті саме «Петріоти» потрібні, щоб перехоплювати гіперзвукові ракети на кшталт тієї от Х-22, яка прилетіла у багатоповерхівку в Дніпрі. Ну і щоб перехоплювати ті от балістичні ракети, які теоретично може вже в березні поставити Російській Федерації Іран в обмін на російські Су-35. Ми знаємо про подібну угоду, і нам дуже не хочеться, щоб ця угода відповідала дійсності, щоб вона була виконана, щоб Російська Федерація отримала від Ірану балістичні ракети. Утім, у разі, якщо це станеться, то нам бажано на той момент мати якомога більше тих от батарей «Петріотів», здатних балістичні ракети перехоплювати. От, може, і від Словаччини ми одну таку батарею також отримаємо.